Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня» на телеканалі «Суспільне Чернігів» у студії Марія Сокол. Сьогодні в студії «Теми дня» ми поговоримо про те, як змінюються правила виїзду з України до Білорусі. Чернігівська область межує з Гомельською областю Білорусі. Коли починають діяти нові правила? Які документи потрібні для перетину кордону? Про це сьогодні у студії «Теми дня» поговоримо із Ксенією Лук'янець, начальницею управління Державної міграційної служби в Чернігівській області. Вітаю вас. І паном Олександром Дудком, начальником прес-служби Чернігівського прикордонного загону. Вітаю вас, пане Олександре. Добрий вечір. Тож, пане Олександре, перше запитання до вас. Які правила перетину кордону із Білоруссю діють зараз? На сьогоднішній день діють звичайні правила для громадян України. Тобто, паспортний документ громадянина України для внутрішніх використання, для внутрішнього використання. Паспорти для закордонних поїздок, дипломатичні, службові паспорти. І по переліку всі інші документи, які посвідчують особу громадянина України, для перебування за кордоном дійсні. Ви кажете, внутрішній паспорт України – це книжечка чи ID-паспорт? Це книжечка. А чому за ID-паспортом не можна перетнути кордон з Білоруссю? На сьогоднішній час не внесено зміни в міжурядову угоду про порядок безвізових поїздок громадян України і Республіки Білорусь, відповідно. І такого документа в додатках до цієї угоди просто немає, як внутрішній паспорт громадянина України в вигляді ID-карти. А у Чернігівській області скільки є прикордонних пунктів із Білоруссю? З Республікою Білорусь в межах Чернігівської області діють три автомобільні міжнародні пункти пропуску – Сеньківка, Нові Риловичі та Славутич – і два залізничні пункти пропуску – Горностаєвка і Неданчичі, і пункт контролю залізничний – Хоробичі. А зараз в умовах карантину скільки з них діє? В умовах карантину діють три пункти пропуску – Сеньківка, Новий Риловичі та Славутич. Чи має людина заповнювати якісь документи при виїзді з України в Білорусь? Жодних документів в українських пунктах пропуску громадяни України не заповнюють. Пані Ксенію, на вашу думку, які є недоліки цієї системи виїзду до Білорусі, яка діє зараз? Ну, давайте ми розпочнемо з позитивних моментів. Давайте з позитиву. Що чекає позитивного із впровадженням нової системи? Я б тільки хотіла про нову систему поговорити дещо далі. От станом на зараз, та система, яка є, от в'їзд в Білорусь по внутрішньому паспорту громадянина України. Добре. Які є недоліки? Із недоліків, які є щодо перетину за внутрішніми паспортами у вигляді книжечки, це безпосередньо є порушення, як так кажуть, да, принципу можливої безпеки наших громадян. По-перше, це те, що книжечки, паспорти внутрішнього характеру, вони легко підроблюються. Це, я думаю, що є такі факти і на пунктах пропуску з перетину з Білорусі. Це підробка документів, саме вклеювання фотокартки іншої особи. Це, як так кажуть, у зв'язку з тим, що паспорти, книжечки не мають транслітерації прізвища і ім'я особи латиницею. Так, є певні, будемо казати, проблемні питання у зв'язку з підставами щодо обмеження виїзду таких громадян за межі нашої держави. Справа в тому, що за транслітерацією, за латиницею найбільш легше знайти ті обмеження, які особа має або не має, тобто немає плутанини. Ви маєте на увазі, наприклад, якщо вона є у розшуку в Інтерполі, так, то саме за латиницею можна знайти. Пов'язані з управлінням юстиції моменти з приводу аліментів або заборону виїзду, обмеження виїзду. І, звичайно, ще одним таким суттєвим недоліком це є підтвердження строків перебування наших громадян за межами території держави. У зв'язку з тим, що якщо перетин відбувається за закордонним паспортом, то ми маємо відповідні відмітки щодо в'їзду, виїзду та перебування, взагалі, порядку перебування наших громадян за межами території держави. А за внутрішнім паспортом, ну, на жаль, ця інформація міститься тільки в системах уповноважених органів. Які ще недоліки є? Чи це усі? Тобто безпека, те, що немає латиницею транслітерації імені, і те, що ми не можемо контролювати в'їзд. Можемо сказати, що і проходження таких пропускних пунктів з документами, оформленим єдиним державним реєстром, демографічним реєстром, він найбільш швидкіший, тому що ми використовуємо не вручну,
пошук або внесення інформації щодо перетину кордону особою, а ми, як то кажуть, використовуємо чіпочитувальну зону на біометричному документі, і це займає в рази менше часу. Також з приводу підтвердження фактору і безпеки, знову ж таки, якщо особа втрачає свій документ, який ідентифікує її особу, то оформити, наприклад, закордонний паспорт, якщо вже особа внесена до системи єдиного демографічного реєстру, це найбільш простіше і не виникає жодних проблем, звернувшись до посольства або консульських установ за межами території держави. А якщо внутрішній паспорт громадянина України людина втратила? З приводу внутрішніх втрати внутрішнього документу, то це вже більш, як то кажуть, ускладнено та довготривала процедура підтвердження ідентифікації особи за межами території держави. Ну, можливо, звичайно, ми співпрацюємо з посольством, консульством, але це більше, як то кажуть, займає часу. Пане Олександре, ви зазначили, що при перетині кордону між Україною і Білоруссю на нашій частині громадяни не заповнюють ніяких документів з приводу того, чому вони їдуть в Білорусь, вірно? Так. А що вам відомо взагалі? От ми сусідні області, Чернігівська область України і Гомельська область Білорусі. Чому містяни і жителі області їдуть до Білорусі? Ну, в кожному випадку причиною такої поїздки будь-які можуть бути. Це і особисті справи, це відрядження, це туризм. Тобто всі ці категорії присутні якраз під час перетину державного кордону жителями Чернігівської області. Моя колега із бюро новин Дар'я Янушкевич підготувала сюжет щодо змін правил виїзду до Білорусі. Зокрема, вона запиталася і у жителів міста та області, чому вони їдуть до Білорусі, і деталі ви побачите у сюжеті. Пункт пропуску Нові Яриловичі на кордоні України-Білорусь. Звідси пряма дорога на Гомель. З 1 вересня 2020 року перетнути кордон з Білоруссю можна буде виключно за закордонними паспортами. Таке рішення ухвалили на засіданні уряду. Згідно з пояснювальною запискою, заборону ініціювали для посилення прикордонного контролю під час перетину кордону між країнами. Чернігівці до таких нововведень ставляться так. У мене є загранпаспорт і біометричний є, так що для мене проблем не буде. У меня там тетка, двоюродные, троюродные братья, сестры. Я мастер народного творчества, езжу туда по работе. У нас есть загранпаспорт, так что ничего складного нема. Это абсурд, раньше ездили. Они же нам ездят без загранпаспорта. Белорусы. С внутренним паспортом. Почему мы должны к ним без загранпаспорта ездить? Я не думаю, что это правильно. Селище Добрянка на кордоні України з Республікою Білорусь. На його околиці одноіменний пункт пропуску. Звідси до лінії розмежування двох держав – 10 метрів. За 200 метрів звідси – найближче білоруське село під Добрянка. Ну, це Добрянка, Чернігівська область, Україна. І за моєю спиною ви бачите вже Білорусі. Це одна і та ж вулиця. Сергій Коноваленко каже, зазвичай два рази на тиждень їздив до Білорусі. До карантину, звісно, їздив часто. Друзі, плюс то, що по Союзу писателів, я член Міжнародного Союзу писателів, звісно, їздимо по обміну опиту і просто дружба, родственники, зв'язки, все як положено. Добрянка Людмила Дупак родичів у Білорусі немає. До сусідньої держави ходить за продуктами. Родичів у мене там немає, але я ходила дуже-дуже рідко, тільки в магазин туди. Ну, они, некоторые есть продукты, которые у нас не такие, не качественные. Хотелось бы, конечно, чтобы пускали, чтобы было все так, как оно раньше было, но вряд ли уже будет. Сергій та Людмила перетинали кордон з Білоруссю за паспортом громадянина України. За ним зможуть їздити і надалі, оскільки їх село є прикордонним. А для жителів прикордонних районів уряд дозволив продовжити їздити за українськими паспортами і після 1 вересня. Обмеження ж, які ввів уряд, стосуються тільки виїзду з України до Білорусі. В'їхати в Україну з території Білорусі можна буде за внутрішнім паспортом. Тож, у сюжеті ми почули, що у жителів прикордонних районів правила перетину кордону дещо відрізняються. Я так розумію, що вони залишаться такими, якими є і зараз. Пане Олександре, розкажіть, які правила діють от саме на ці райони? Починаючи з 1998 року, з грудня, відповідно до міжурядової угоди між Республікою Білорусі і Україною, діє правило спрощеного пропуску жителів прикордонних контрольованих районів і прикордонних районів Республіки Білорусь за спрощеною схемою. Тобто для цього було побудовано і відкрито місцеві спрощені пункти пропуску. У нас в межах Чернігівської області таких діючих
три. Це Деревини, Ільмівка в Городнянському районі і Добрянка, сюжет, про який ми дивились тільки-но. Вони діють в режимі роботи протягом світового дня, тобто зранку до вечора, на ніч вони закриваються. З вересня 2013 року були певні обмеження введені в цих пунктах пропуска, пов'язані з розповсюдженням особливо небезпечних хвороб тварин. Це стосується африканської чуми свиней. Бо в цих пунктах пропуска відсутня можливість автоматичної обробки транспортних засобів спеціальними дезінфікуючими розчинами. А станом на зараз, яка там ситуація? Ситуація та ж сама, нічого не змінилось. З 13-го року пропуск здійснювався виключно в пішому порядку. Ви зазначили, що прикордонні райони, і це три пункти пропуску, а взагалі прикордонна зона – це скільки кілометрів вважається? Прикордонні контрольовані райони – це адміністративні райони, області, які своїми межами виходять на лінію державного кордону. Згідно цієї міжурядової угоди з Республікою Білорусь, да, до цих районів ми відносимо Сновський, Городнянський, Рібкінський, Чернігівський район, місто Чернігів та місто Славутич. Угу, зрозуміло. Пані Ксенію, які документи потрібні жителям прикордонних районів? Я так розумію, що в них є паспорт внутрішньої України, чи потрібні їм ще якісь документи для того, щоб перетнути кордон? Це питання більш стосується прикордонників. Пане Олександре. Жодних документів не потрібно. Єдине, хочу звернути увагу на те, що, незважаючи на те, що з 1 вересня не змінюється порядок пропуску жителів цих районів, але є певні обмеження. Перебуваючи на території Республіки Білорусь, вони мають право перебувати також тільки виключно на території тих прикордонних районів Гомельської області, які виходять на лінію державного кордону, та міста Гомеля. Тобто далі їхати вглиб території Республіки Білорусь їм не можна, бо якщо вони поїдуть, то можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності. Як щодо нових правил, тож з 1 вересня виїжджати з України до Білорусі можна лише за паспортом громадянина України, саме закордонним. Вірно, пані Ксенію? А як міграційна служба, чи готова вона до тієї кількості людей, які протягом літа до вересня будуть приходити для того, щоб зробити новий паспорт? Хочу сказати, що міграційна служба в випадку саме безпосередньо Чернігівської області, наше управління, ми готові повному обсягу, як то кажуть, забезпечити комфортне, максимально безперешкодне надання адміністративної послуги у вигляді оформлення паспорту громадянина України для виїзду за кордон, незважаючи на ці нововведення, враховуючи і можливий сезонний попит. В цьому році ми, звичайно, його не відчуємо в повному об'ємі. Маєте на увазі у зв'язку з карантином і відсутністю авіасполучення? Так, авіасполучення і зменшення відпочинку за межами держави людей. Тому Державна міграційна служба готова в повному обсязі. Знову ж таки, повторюся, всі наші 25 територіальних підрозділів, враховуючи наше управління в місті Чернігові, ми працюємо. З вчорашнього дня ми працюємо в повноцінному штатному режимі, звичайно, з вимогами щодо заходів карантину. Це звернення, прохання звертатися до наших територіальних підрозділів, відвідувачів в рукавичках, масках, і, звичайно, керівники територіальних підрозділів контролюють присутність осіб в скупченні в приміщенні не більше однієї особи на 10 квадратних метрів. А з приводу, будемо так казати, оформлення, доступності, роботи, забезпечення строків, то все працюємо і готові. Щодо строків, які от строки виготовлення закордонного паспорту? На сьогоднішній день строки абсолютно вони не змінні, відповідно до закону України. Тобто нетерміновий паспорт оформлення відбувається протягом 20 робочих днів, терміновий відбувається протягом 7 робочих днів. На сьогоднішній день в нас є невеликі відхилення від цих строків, пов'язані з зміною графіків доставки готових паспортів з місця виготовлення поліграфкомбінату України. Але, знову ж таки, з 1 червня вони будуть переглянуті у зв'язку і враховуючи те навантаження попиту, яке буде, і тому відхилення від вимог, які ми вже озвучили, 7 і 20 днів, вони будуть незначні, а максимально і дотримані. Ви маєте на увазі строки через те, що їх виготовляють в Києві, так, і мають привезти до Чернігова? Їх виготовляють з Києві, так, і вони доставляються з зв'язком до
і до розділів пункту. Оформлення. А щодо, до речі, пунктів оформлення, чи обов'язково звертатися за місцем прописки чи реєстрації? Чи є от залежність від того, де людина живе? Закордонний паспорт особа може оформити в будь-якому територіальному підрозділі Державної міграційної служби України. Тобто, не зважаючи взагалі на область, як то кажуть, реєстрації. І щодо вартості закордонних паспортів, скільки коштує терміновий і то, що робиться протягом 20 робочих протягом днів? Вартість також вона залишається незмінна. Терміновий коштує протягом 7 робочих днів, виготовлення якого передбачається, це 1034 гривні, і нетерміновий – 682. Ще запитання, пане Олександре, до вас. Як ви думаєте, чому от рішення про те, що не можна буде з українським внутрішнім паспортом виїжджати до Білорусі, воно було прийнято Кабміном постановою 13 травня. Але от вступає в дію, починає діяти така система, саме ці нові правила з 1 вересня. Чому таке відтермінування? На мій погляд, таке відтермінування пов'язано з піклуванням уряду про громадян. Їм надали більше 3 місяців на те, аби вирішити, чи потрібно їм їхати до Республіки Білорусь найближчим часом і спокійно, без черг, без жодних там ексцесів отримати в органах Державної міграційної служби паспорти. Пані Ксенію, які документи потрібно подати людині, аби отримати закордонний паспорт України? До чого треба готуватися? Готуватися – це, будемо так казати, дуже громко сказано, тому що на сьогоднішній день вже Державна міграційна служба настільки спростила і мінімізувала перелік документів, необхідних для оформлення закордонного паспорту. Це з'явитися безпосередньо особі до підрозділу Державної міграційної служби, мати при наявності свій внутрішній паспорт громадянина України в належному стані. Ну, це маємо на увазі не після праски, не після прання з вклеєною вчасно фотокарткою і ідентифікаційний код. Довідку про присвоєння ідентифікаційного номеру. Фотографію чи треба на місці робити, чи можна заздалегідь? Треба нести фотографію, особа фотографується на місці і відбитки пальців відбираються на місці звернення. Що стосується... Я перепрошую уточнення щодо відбитків пальців. Це через те, що зараз роблять виключно біометричні паспорти, вірно? Так. Так, тому це інформація, яка заноситься на чіп, який... і саме визначає біометричність документу. І тому особа фотографується, відбитки пальців, документ паспортний і ідентифікаційний номер. Якщо громадянин України проживає на території Білорусі і не має можливості або бажання, бодай, повернутися на територію України, аби зробити закордонний паспорт, чи може він зробити закордонний паспорт в межах цієї країни, де проживає? Громадяни України можуть оформити документи, а саме закордонний паспорт, звернувшись до посольств та консульських установ нашої держави на території тієї держави, на території якої вони перебувають. Перелік документів має бути таким самим? Так. А пане Олександре, як вплине зміна правил перетину кордону з Білорусію для неповнолітніх осіб? Тому що ми говорили про людей, які дорослі, які можуть самі подати документи для того, щоб отримати відповідний документ. А от щодо дітей? Нічого, в принципі, не зміниться. Єдине, що ми, значить, будемо пропонувати людям своєчасно оформити паспорт на дитину. Він оформлюється практично з дня народження в органах Державної міграційної служби. Ну, потрібно, аби батьки попіклувались про це завчасно. Щодо переліку документів, пані Ксенію, які документи потрібні для того, щоб оформити паспорт для дитини? Звертається безпосередньо, якщо ми говоримо про дітей до 5 років, то звертається батько, один із батьків, з своїми документами, тобто це внутрішній паспорт громадянина України, ідентифікаційний код. Фотокартка дитини. Фотокартка, вона відбувається, як раніше ми скануємо, і фотокартка – це, як то кажуть, білий кольорова матова з білим фоном, да, рівненьке зображення дитини. Сфотографувати дитину можна вдома? Ви можете сфотографувати вдома, але потім цю фотокартку рекомендуємо обробити в ательє, тому що, ну, звичайно, ми з мобільних телефонів нікуди, ні до якої системи її не залучимо, ту фотокартку, тому що вона відбувається шляхом сканування. Тобто фотокартка і документи на дитину, свідоцтво про народження. Забирати цей документ має той самий батько чи мати, які подавали документи, чи, наприклад, тато може подати? Хто подає
заявку на оформлення, заяву анкету на оформлення, той і забирає з оригіналом свідоцтво про народження. Ви сказали, що це для дітей до 5 років. А від 5 років перелік документів він залишається сталим до 14 років, коли вже дитина зобов'язана мати ID-картку. Але ми дитину бажано брати вже з собою для фотографування на місці. Пане Олександре, ще одне уточнююче таке запитання. Якщо громадянин України до 1 вересня і пізніше буде перебувати у Білорусі, чи зможе він повернутися до України за тим паспортом, за яким в'їжджав? Маю на увазі за внутрішнім українським. Безумовно. Конституція України передбачає, що жодне рішення, жоден орган не може заборонити поверненню громадянина України на територію України. Аби тільки цей громадянин дотримувався закону, а саме перетинав державний кордон в пунктах пропуску для перетину державного кордону і мав при собі документ, що посвідчує особу. Отож, виходить, оця от зміна правил, вона працює в односторонньому порядку від України до Білорусі, але при поверненні цього правила можна не дотримуватися до 1 вересня, так? Так. Добре, панове, я вам дякую за розмову. Нагадаю, що сьогодні у студії ми говорили про те, як змінюються правила виїзду з України до Білорусі. Нагадаю, що зараз перетнути кордон можна за внутрішнім паспортом громадянина України у формі книжечки. Однак із 1 вересня починають діяти нові правила. Перетнути кордон можна буде виключно за паспортом громадянина України для виїзду за кордон. На цьому наша програма завершується. Я вам дякую за увагу і на все добре.